Закарпатська поліція отримала свого нового керівника. Ним став уже екс-керівник Ужгородського міського відділу поліції Роман Стефанишин. Представити нового керівника приїхав заступник міністра внутрішніх справ України Олексій Руденко, який зачитав перед особовим складом відповідний наказ та побажав новоспеченому керівнику успіхів на новій посаді. Я бажаю вам успіхів в роботі, але хочу сказати, що не треба, прийти розібратися, хоча ви з цього гарнізону і розумієтеся, по особовому складу шашкою махати не треба, бо зараз співробітник карного розшуку він на вес золота. Роман Стефанишин народився в місті Хост. Роботу в правоохоронних органах розпочав в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю Закарпаття, де працював на різних оперативних посадах. Після чого у 2004 році був переведений до Києва. З 2007 року знову повернувся у правоохоронні органи Закарпаття, де займав ряд керівних посад. Певні завдання новопризначеному поставив і голова обласної державної адміністрації. Мова про підпал автомобілів, боротьбу із врізками в нафтопроводи, протидію незаконним перекриттям кордону, а також виявлення нелегальних вирубок лісу. Ну це чисто справа міліцейська. Незаконна вирубка лісу, підслідність національній поліції. Так чи ні? Точно так. Так. Ловіть. Абсолютно. Друге, пилорами. Ну що це не можна зробити декілька рейдів, повиявляти ці всі пилорами? Ну підіть до райенерго, райресів, вони чітко покажуть, де є утічка електрики, за яку ніхто абсолютно не платить. Запитали наші журналісти і про інцидент з нещодавно виявленим в Мукачеві прокурором, який керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Ну, основне зараз, згідно закону про Нацполіцію України, це повернення довіри до громадян, в першу чергу, спілкування з ними, реагування на всі події, люди як звертаються допомагати їм, в першу чергу. До сьогоднішнього дня я очолював Ужгородський відділ поліції. Мукачево мені не підзвітне, оскільки в кущ Ужгородської поліції входить Ужгородський район, причин Березний, і я не можу нічого зараз... Будь ласка, надалі, от ви вже очільник, як будете... Я підтримую позицію патрульної поліції. Всі рівні перед законом, вони виконують чітко свої функціональні обов'язки, і воно надалі так і буде. А я, в свою чергу, чим можу їх максимально підтримати. Свої перші кроки очільник поліції планує із ознайомленням справ.